Хлопець останнім часом в Україні буває рідко. Він працює за контрактом у Нідерландах. Побачивши наше шоу по інтернету, Олександр вирішив повернутися на батьківщину. Дорога була феноменальна. Прямий автобус з Голландії до України приїхав не туди, куди мав приїхати. Я пересів в Німеччині, я пересів ще одним поїздом, теж абсолютно без білету. Тому що білети в касі не продаються в день від'їзду на цей поїзд, особливий такий, не буду говорити, який. Ой, на таможні мене попросили вийти з поїзда. Я думав, що вже теж мене все, попа Україна, мій талант. Дізнавшись, куди їде Олександр, хлопця відпустили. Але на кастинг у Львові він запізнився. Поспіхом хлопець вирушив на київський відбір, адже це останній шанс поборотися за звання найталановитішого. Це прийшла з тобою твоя дівчина? Так, моя майбутня наречена Юля. Почекай, майбутня Чекай. Дружина чи майбутня наречена? Теперішня наречена, майбутня дружина. О, так правильно. Ти ж правильно кажи. Чудово, ми будемо з нею вболівати за тебе. Дуже дякую. Дуже хочу, щоб у тебе все вийшло, щоб ти нас не розчарував. Дуже Розумів? Дякую. Так. Все, будь ласка, прошу. Привіт, Київ! Здравствуй, музикант! Це те, що вони не люблять, до речі. Ну, завіщо кричати «Привіт, Київ»? Привітався. Ну, він просто дуже позитивний, хотів, щоб так, цей позитив так, зразу так, передався. Так. Вас звати Саша, я бачу в анкеті. Так. Ви граєте на скрипці і хочете виграти мільйон, щоб придбати скрипку Страдіварі. Це правда? Правда, звичайно, що на скрипку Страдіварі не вистачить мільйону, але... Ну, по чуть-чуть, тут мільйон, там мільйон. Ви граєте чи ще співаєте? Тільки граю. Давайте, дякую. Грайте. Вам ніколи не аплодували стоячи київська опера? Ще ні. От перший раз. Я вас з цим вітаю. Ні, ну ви віртуоз, не знаю. Мені все сподобалося. Добре. Послухай, Слава, вона, до речі, скрипалька. В душе. Олександр, що ви ожидали, коли виходили на ту сцену? Що я вам скажу «да»? Правильно делали, потому что я скажу вам «да». Дякую. Только одно вас прошу, если вам удастся когда-нибудь купить скрипку Страдивари, не делайте с ней такое, ладно? Да, вы именно то, что нам нужно. Спасибо. Дякую вам. Что-то мне подсказывает, что мы еще одного півфіналіста сьогодні знайшли. Вы прекрасні, дуже позитивні, і я бажаю вам успіху. Дякую дуже. До зустрічі. До побачення. У самому розпалі.